Якісно, швидко і професійно тепер будуть лікувати жителів Старої Вижівки. Адже у селищі відкрилася сучасна клініка сімейної медицини «Біхелсі». До слова, це вже п'яте відділення на Волині. Ми маємо найкращих, тому що тільки найкращі готові до змін, готові до прогресивних змін. От, так що працюємо для того, щоб різниці, власне, не було. Клініка сімейної медицини «Біхелсі» дає нові можливості і для пацієнтів, і для лікарів. Тут пацієнти можуть безплатно отримати усі послуги, які передбачені програмою медичних гарантій. Для цього потрібно лише підписати декларацію сімейним лікарем «Біхелсі». Їх у Старій Вижівці троє. Пріоритетом сімейного лікаря було і залишається профілактика захворювань та виявлення їх на ранніх стадіях, для того, щоб пацієнт при адекватній терапії міг почувати себе абсолютно здоровим та жити повноцінним життям. Сімейна лікарка Людмила Радькович, яка долучилася до команди «Біхелсі», каже, не вагалася. Сучасне обладнання та мудрий підхід до лікування – саме те, що потрібно. Я думаю, що це буде перспективно, що то буде розвиватися тут «Біхелсі» на місцях. Крім сімейних лікарів, у клініці працює педіатр та кваліфікований середній медперсонал. Усі готові надавати якісну допомогу відвідувачам. Також у «Біхелсі» можна здати усі необхідні аналізи. Отримати консультацію педіатра і вузькопрофільних спеціалістів також онлайн. Усі лікарі працюють по запису, тож тут вам не доведеться чекати у чергах. Такий підхід до лікування до вподоби і селищному голові. Багато здоров'я не буває. Так само багато закладів, які надають цю невідкладну допомогу, також не буває. І тому найважливіше в нашому житті – це профілактика. Я хочу почути, надати і допомогти. Крім того, у клініці «Біхелсі» в Старій Вижівці можна буде зробити щеплення від коронавірусу, що нині дуже актуально. До слова, до професійних спеціалістів «Біхелсі» можна звернутися цілодобово по телефону. Усе для зручності і лікарів, і відвідувачів.